Пан Олександр щойно з АЗС каже, скраплений газ вже більше 16 за літр. 17 гривень. Був 16,50, потім подешевел, став 15,90 і зараз 17 гривень. Тільки не знаю, з чим це зв'язано. То ли з уборочною, то ли з чим. Долар вроді не дорожав. Та це не межа. На одній із заправок «Автогаз» знаходимо і по 17 гривень 38 копійок. А якщо буде більше? Хто-то остановить машини, хто-то буде менше їздити, а некоторые будуть, як їздили, так і будуть їздити. На общественном транспорті їздить. Буде більше імпортуватися і, звісно, ринок насититься, ціна впаде. Це все нормально. Пан Олег їздить на ГБО, каже, попри здорожчання, пропан все одно дешевше бензину. Два рази дешевле, звісно, економно. Однак зростання цін на паливо можуть відчути на собі інші споживачі, вважають водії. Піднімуть ціни і на м'ясо, і на хліб, і на овочі. Їх же просто не привозять ці овочі. Привозять за солярки, за бензин, за газом привозять. Та нині таке здорожчання – світова тенденція, пояснюють аналітики. Сьогодні є рекордні ціни там за часів пандемії на нафту. І це, звичайно, тягне за собою всі її похідні, зокрема, і скраплений газ. Україна, яка інтегрована в енергетичний ринок європейський, вона не може не відчувати ці тенденції. Впаде ціна на нафту, впаде ціна на газ. Ну, на жаль, ми не можемо це регулювати. Нових стрибків цін на автогаз очікувати поки не варто, додає експерт паливного ринку Леонід Косянчук. Якщо перевищує ціна скрапленого газу 55% від вартості бензину, то він нікому не потрібний. Оце і є отой запобіжник. І навіть не потрібно тут вказівку Міністерства економіки, яка буде обмежувати ціну. Здорожчання автогазу почалося ще на початку липня. Більше 16 гривень за літр ціна не піднімалася з 2018 року. По карману б'є. Так що желательно, щоб дешевело. Ніже треба опускати. Ну, якщо водитель живе з колес, то він куди дінеться, буде їсти. Та деякі фахівці певні, підіймати ще вище ціни на АЗС не будуть, бо водії просто припинять купувати паливо. Олена Успенська, Артем Джубко, телеканал «Донбас».